Різдво Боже у кожного з нас у серці сьогодні народилося, що ми очистилися колядою і щедрівками. І ми теж співаємо, Христа прославляємо, і в Марії рождено, смиренно благаємо. Бачите, що холодно сидіти, в ноги холодно, і я, мабуть, вперше в житті тільки на повітрі. І буде червоний Ісус, але я забуваю. І сижу, слухаю, як вони на сцені нас розігрівають. Стоять, радуйся, радуйся, земле, веселися, Боже наш, Син Божий народився. Настільки красиво це все відбувається. Я стою, дивлюсь на свою країну і думаю, Боже, які ж ми багаті. Які ми багаті, поки ці старші жіночки, які не хочуть здаватись. Чуйся, дує, дай божество, чуйся, дує, дай рожество. Колектив вже нашому 30 років, але я керівником тільки 2 роки, в принципі, але співаю в колективі вже 16 років. Ми гавриїли. А там приглашають, каже, у хор у Підгородню, ну, за зону. І не підеш ти, бо вони знають, що ти пішла на пенсію. Кажу, піду, я дуже хотілося б її. Затропили очі, тропи затропили. Ложку такі малі дали. Спробувати якою. За сцену знову, там все гриває.